Для реалізації змін в країні нам необхідна політична і економічна стабільність. Шановні учасники політичного процесу, забудьте про політичні чвари і інтриги. Я пропоную учасникам коаліції відновити стабільність української проєвропейської парламентської коаліції, дати можливість уряду працювати і відповідати перед українським народом. Я звертався минулого разу з тим, що ви мої політичні опоненти представили альтернативний план і альтернативну команду реалізації змін, чого не було зроблено. Програма цього уряду, створення нових робочих місць, боротьба з бідністю, економічне зростання та продовження тих реформ, які ми започаткували два роки тому. Якщо в когось є краща програма, сильніша команда. І коаліція, яка готова це підтримати, представте її народу України. А зараз вся повнота відповідальності лежить на нас.